Уже намолочено 890 тисяч тонн зерна, а за підсумками року очікуємо зібрати більше 1 мільйона тонн зерна по області. Ще залишається зібрати близько 30 тисяч гектарів кукурудзи на зерно. Частково стримує погода, частково те, що вологість зерна досить висока, і щоб довести до кондиції зерно, потрібно на одній тонні затрачати на сушку до 250 гривень. Це великі затрати, тому товаровиробники чекають.